Жителька селища ДД Дар'я каже, цього тижня до роботи стала діставатись іще важче, ніж раніше. Аби доїхати до зупинки Гагаріна на проспекті Соборному, останні кілька днів витрачає по півтори години. Мені потрібно сісти на дві маршрутки. Перша – це 74-та маршрутка. Я з неї ніяк не можу доїхати, тому що я можу стояти півгодини, от зараз, наприклад. Вона просто проїжджає мимо. Беремо максимум одну людину, там може стояти 4-5 чоловік. Тому я просто йду потім на 89-ку. Я гаю час, чекаю 74-ку і потім йду на 89-ку. І мені це не подобається, тому що раніше було більш-менш нормально. Я могла ще сісти на 74-ку. Він брав людей стоячих, а зараз тільки сидячих. Аналогічні проблеми у жительки Хортицького району Ганни, яка витрачає чимало часу, аби дістатися до місця роботи громадським транспортом. Мені не пощастило, я не живу біля кінцевої зупинки, тому бігаю за транспортом. От на 55-й ще можна, бо він якось зупиняється хоч в одному місці. Ти хоч можеш влізти, якщо ти стоїш перший. А на 39-й це зовсім нереально, бо він йде повний, а зараз же ж обмеження, тому зовсім погано. Щодо вечірнього часу, коли містяни повертаються з центру до спальних районів, ситуація не інакша. Значні скупчення щодня спостерігаються на зупинковому комплексі будинку культури «Зал», що на проспекті Металургів. На зупинці громадського транспорту вулиця Гагаріна жителям Шевченківського району сісти у громадський транспорт нереально. Чесно скажу, кожен день. Чесно кажучи, так завжди погано було. Що вранці, що ввечері. Робочий день у мене з 8 до 17. І доводиться більше години закладати, аби подолати нібито незначну відстань. Ситуація однозначно повинна якось вирішуватись владою. Дуже складно уїхати в час пік і так. Дуже важко поїхати у час пік. І без карантину було важко дістатись на Шевченківський мікрорайон. Туди завжди йдуть завантажені під зав'язку маршрутки. Загалом туди йдуть лише 2-3 маршрути. Роками така ситуація. А зараз із карантином ще гірше стала ситуація. Підіймаємося проспектом на зупинку вище, до площі Фестивальної, аби дізнатись, яка ситуація там. Тут вишикується черга з містян, які теж чекають транспорт у бік Шевченківського району. Треба додати транспорту. Потрібно додати транспорту. Якщо є таке розпорядження не брати стоячих пасажирів, то потрібно збільшувати кількість транспорту. А як інакше? Я зараз 15 хвилин тут стою, а люди, що перші у черзі, більше ніж півгодини. Це нікуди не годиться. Кількість у нас ми за цю неділю збільшили, але її недостатньо в тому сенсі, що її достатньо, але чому так виникає ілюзія, що у нас от просто ми не можемо доїхати? Тому що одноразово виходить дуже багато людей в ранковий час. А із-за того, що фактично половина автобусів обмежений в пересуванні, вони залишаються на зупинках, і час виїзду спальників на роботу десь збільшився на 40 хвилин, не більше. Станом на 29 жовтня комунальне підприємство «Запоріжжяелектротранс» відпрацювало у повному обсязі за кількістю одиниць техніки, каже Олександр Власюк. На маршрути вийшли 180 автобусів, тролейбусів та трамваїв. Щодо приватних перевізників, то за норми 813 маршрутних таксі минулої доби в обласному центрі відпрацювали 686. Проблема не в тому, що їх немає, а в тому, що вони не можуть виконувати повноцінно свої функції по перевезенню. От і вся проблема. А збільшити, для того, щоб збільшити, я вам скажу, навіть немає економічної, навіть, вже і потужності у підприємства. Ви ж розумієте, кожне збільшення автобусів призведе до того, що це затратна частина. І якось треба компенсувати. А як ти компенсуєш, якщо ти більше не перевезеш місць, ніж для сидіння? Ось і вся логіка. Олександр Власюк каже, містянам у цих умовах потрібно ретельніше планувати час на пересування містом. А також додає, згідно з дорученням обласної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, передбачені норми для керівників різних форм власності підприємств стосовно перегляду часу початку та завершення робочого дня працівників, аби розвантажити пасажиропотік місцевого транспорту через карантинні обмеження. Валентин Пересипкін, Владислав Кіящук, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.